ми навіть не очікували, що стільки буде людей. Музика заграла, почали сходитися люди, і ветерани, і молодь, і ті, хто з дітками, з колясочками, всі приходили і танцювали. Так як це для ветеранів, то намагалися вальс, танго, фокстроти і полічки такі українські хороші, такі весільні навіть. Поки погода буде, ми будемо проводити щонеділі о 18 годині і кожної неділі.